Зняли з літака у Борисполі. Затримали затримали одного із топ-фігурантів справи Приватбанку. Колишній заступник голови правління фінустанови Володимир Яценко вилетів із Дніпра у відень, але на вимогу детективів набу літак здійснив посадку в аеропорту Бориспіль. За даними слідства, чоловік причетний до розтрати коштів Приватбанку в особливо великих розмірах. Затриманому за дорученням генпрокурора, оголосили про підозру. А збитки у цій справі за даними слідства перевищують. 100 мільярдів гривень підпис під підозрами колишнім топ-менеджерам Приватбанку мій після проведення декількох робочих нарад за участю детективів набу і прокурорів САП я особисто прийняла рішення щодо необхідності низки вказівок про слідчі дії і проведення експертного дослідження з метою підтвердження збитків, спричинених державі і громадянам.